В Україні планують змінити тривалість здобуття вищої освіти. Міністерство освіти і науки пропонує перейти на гнучку тривалість навчання для студентів. Це передбачено презентованим днями проєктом плану відновлення освіти та науки. Як зазначають ОМОН, однією з проблем у системі вищої освіти в Україні є жорстко зафіксована в законодавстві тривалість освітньої програми. І це потрібно змінювати. Система гнучкої тривалості навчання, яку хочуть запровадити, передбачає можливість проходження освітньої програми бакалаврату в термін від 3 до 6 років, зараз це 4 роки, а магістратури від 1 до 4 років, зараз це 2 роки. Як йдеться у плані розвитку, перехід на 3-річний бакалаврат та 2-річну магістратуру, зокрема, сприятиме зменшенню середнього віку, виходу на ринок праці фахівців з вищою освітою. Ініціація відповідних змін до законодавства про вищу освіту має відбутися вже у 2022 році.